багатомовною освітою в країнах. Multilingual education first creates the linguistic. Значит, многоязычное образование в Украине начался в Для нас це 3 важливо, тому що ми регионах. багатонаціональний Мультилингвизм, регіон. это лунная И якость. исторически Детка знает много языки. нашлись люди, которые готовы Bugün эту tekli ağzın uşaklara. На словенської Ана це Ділі. моя родина. Зараз Language is a tool for immersion in each other's culture. So it's not only the words that we learn, but we also learn the sayings, the wisdom, the principles, the values in a cultures. When you have created a connection not only to the person but also to the whole set of values that the person is coming with, you learn to appreciate them, and then it's harder to harm that person, that communities. In that sense, we do see it as a prevention mechanism. At the invitation, the Ministry of Education and Science of Ukraine, Patria, started to implement the project on multilingual education with the support from the Ministry for Foreign Affairs of Finland. The project was focusing on introducing multilingual education in the context of Ukraine being a diverse, multi-ethnic society, having had experiences with bilingual education. This was yet another instrument to promote not only linguistic competencies, but also understanding collaboration between the different ethnicities living in different regions of Ukraine. Для нас це надзвичайно важливо брати участь в цьому проєкті, який стосується розвитку багатомовної освіти в Україні. І, власне кажучи, це вже, скажімо, не перший проєкт, бо ми цю роботу починали в 2010 році в Автономній Республіці Крим. На жаль, з певних причин, всім зрозумілих, він не знайшов такого логічного завершення, хоча я хочу сказати, що дуже багато того досвіду, який був тоді набутий, він зараз дуже такий нагоді нам всім. Patria has been involved in a project in Crimea, so we had a previous experience working on what is called the Crimean School model. This is also how we were contacted and received the invitation to engage in Ukraine. Aside from that, we have quite wide experience in peace education. And in our view, this multilingual education is an instrument that is very closely linked to peace education. It's the first step to understanding each other is through language, is through being able to communicate. Міністерство, зокрема, і ми всі вважаємо, що це шлях майбутнього, коли ми з однієї сторони природньо використовуємо ту ситуацію, яка склалася в Україні, коли у нас одночасно побутує і активно вживається кілька мов в нашій державі. А з іншої сторони, це шлях, який сприятиме розвитку багатокультурності, багатомовності, кращому розумінню між людьми і кращому засвоєнню представниками національних меншин, державної мови, що є досить актуальним, кращому вивченню іноземних мов в Україні. Тобто така от багатозадачність, я би сказав, але в цілому це дуже такий гуманістичний і дуже розумний проєкт. Цей проєкт, який зараз всі обговорюють, це мультилінгвальна освіта в закладах з навчанням мовами національних меншин, дуже корисна річ. Чому?
Тому що справді у нас є декілька проблем, які потребують нагального вирішення. У нас є дуже серйозна проблема із вивченням української мови в закладах з навчання мовам національних меншин. Ми бачимо за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, що знання української мови дітей, які закінчують, наприклад, угорські школи, дуже невисокі. І це дуже обмежує цих випускників в тому, щоб вони могли на рівні з усіма іншими випускниками шкіл України отримувати вищу освіту. Це не тільки цікаво і корисне буде Україні, але, напевно, можливо, той досвід, який у нас є, може бути використаний і для розвитку мотивованого навчання і в Європі. Нам лише потрібно буде його якимось чином згрупувати і висвітлити правильно, щоб можна було його презентувати в світі. Завдяки проекту впродовж 2015 року міністерство спільно із місцевими органами управління освітою, а саме Закарпатської, Чернівецької, Одеської областей, узагальнило, систематизувало той напрацьований досвід з впровадження мультилінгвальної освіти, який був уже у нас і накопичився за минулі роки. А також було намічено шляхи для того, щоб цей досвід далі впроваджувався і розширювався на навчальні заклади всієї території України. Це надзвичайно хороша річ відбувається сьогодні, тому що, як сказала сьогодні одна із вчителів, що виступала, багатомовність природна для України. Вчителі користувалися, виховуючи діток і навчаючи їх спілкуватися кількома мовами інтуїтивно. А цей проект якраз допомагає розвинути, підвести теоретичну базу, спілкуватися, розвивати досвід багатомовності. І я дуже позитивно сприймаю все, що відбувається сьогодні тут. Велика вдячність організаторам, всім, хто фінансує цей проект. Надзвичайно їм вдячна. Спасибі всім. We have 25 years of experience, and we could say that multi-education in Latvia is a success story because we managed to raise the percentage of Latvian language skills among minorities from 20 in year 1989 to almost 90 in year 2015. Latvian is the only official language and prevails in all the sociolinguistic functions. We ensure the free development of minority languages in Latvia. We have state-provided education in 8 languages in primary school and in 6 languages in secondary school. Многоязычное образование в Украине начался в 3 регионах страны, там, которые больше населены меньшинствами. И было очень такое постепенное развитие проекта, начиная с исследованиями ситуации и опросов населения, предварительной информации, что это такое, когда школы могли выбрать, хотят ли они это апробировать, и дальше уже предложить вот эти результаты для всегосударственного внедрения, которое уже будет руководить Министерство образования. В каждой области нашлись люди, которые готовы эту идею, этот инструмент использовать в своей дальнейшей и работе, и развивать его.
Мои впечатления о Украине и то, что, может быть, отличает от Латвии и от других стран, что, во-первых, учителя действительно и страна в этих регионах очень многоязычная, естественно, многоязычная, и многоязычие как бы присутствует в регионе. И никого не надо уговаривать, что знать языки – это хорошо. Нету такой опасности, что если я буду учить второй язык, то я забуду свой родной язык. И поэтому это как бы уменьшает вот эту первые такие мифы и боязнь этого. Ще один закон ми вчили для множення. Як він називається? Закон дистрибута. Дистрибути. Або на українській як звучить? Розподільна. Від якого слова розподільна? Що ми робимо? Що кожен там Розподіляємо. Як ще ми називали цей закон? ми це визначення знали як закон вічливий. Вічливості. Закон вічливості, так. Впровадження цього проєкту саме на базі Чернівецької області є дуже важливим для нас. Є дуже важливим, тому що в нашому суспільстві, в якому люди, навіть звичайні люди, привикши до полікультури, до мультилінгвізму, які говорять різними мовами, то вони це сприймають якраз дуже природньо, дуже добре. У нашому краї проживає понад 100 національностей. І тут не тільки компактність, у нас зберігається толерантність. Зазначений проєкт буде, надіюсь, слугувати для наших тих навчальних закладів, які попали у зазначений проєкт. Думаю, що це дасть їм можливість покращити, можливо, в методичному, а також і в науковому плані, покращити свої знання, в першу чергу знання педагогів, для того, щоб знайти той шлях, над яким ми працюємо все життя. Ім'я цьому шляху – надання якісних освітніх послуг для кожної окремо взятої дитини. В нашей области есть очень большой опыт в области многоязычия и в области мультилингвального образования. У нас есть школа, где с 1 класса учат несколько языков, запитав батьків, вчителів, ми дійшли до згоди, що це потрібно. Це обов'язково, тому що ми живемо в російськомовному регіоні, де всі розмовляють російською мовою. Ми вибрали ті школи, в яких були ентузиасти, і які хотіли свой опыт немножко изменить и достичь чего-то большего, чем раньше. The group of teachers and educators that has been selected for the final phase of the project is not the same as it was at the beginning. Many teachers came, some of them in the process have changed. I think now we work with the most passionate, the most dedicated, and the most courageous teachers and educators that we can have in these regions. Ми почали з маленького віку. Від 3 до 4 – це молодша група, де вихователі проводять заняття як на словацькій, так і на українській мові. Ми одностайно вирішили, що початок цього мультилінгвального проєкту мусить бути у 5 класі. Це природньо, це легко дітям. Для них засвоєння і продовження – це найкращий варіант. În compartimentul preșcolar noi organizăm această implementare a acestui proiect sub 2 forme. În primul rând, acestea sunt activități organizate, în timpul activităților organizate și în timpul vieții de zi cu zi, în toate momentele de regim care sunt pe parcursul zilei la grădiniță. În momentul de față, 10 cadre didactice sunt implicate în acest proiect, dintre care 3 educatori ai compartimentului preșcolar și 7 învățători de la clasele primare și profesori. Toți cunosc limba
română și toți cunosc încă două limbi, limba ucraineană și limba rusă, parțial limba engleză. Дитина, як чистий лист, все, що закладено в ній з дошкільного віку, те залишається надовго в пам'яті дитини. Проблема в тому, що рідна мова, на якій народжуються і розмовляють діти, в основному в Великій Долині у нас, це російська. Потім, коли дитина заходить в дошкільний заклад і далі в загальноосвітній школі, всі предмети читаються на державній мові, це українська. І вводиться англійська з 1 класу, в деяких школах з 2 класу, і з 5 класу вже вводиться друга іноземна мова. Тому батьки дуже зацікавлені в тому, щоб на базі садочка реалізовувався даний проект, тому що водити в якісь центри розвитку на уроки англійської мови, які приватним способом даються, не кожна сім'я має можливість. А коли в садочку ціленаправленно на заняттях буде даватися 3 мови, допустимо, російська, українська, рідна мова, державна мова і іноземна мова одна, то це дає дуже великий потенціал дитини для того, щоб вона добре їх засвоїла надальше в загальноосвітній школі. Ми вирішили, що це буде корисним ввести англійську мову для того, щоб надалі діткам було легше і зрозуміліше навчання у школі, бо з 1 класу у нас вводиться англійська мова. Всі володіють російською мовою. На цій території завжди, скажімо так, були представники російської національності, російська мова завжди існувала, і вона дійсно стала мовою спілкування між людьми всіх національностей. Тому російська мова вивчається в усіх навчальних закладах, це бажання батьків. Нам наша держава дає таку можливість вивчати декілька мов, і тому ми користуємося цією можливістю. Дети, которые начинают процесс обучения на родном языке, они легче адаптируются, легче входят в социум, легче проявляются. В этих классах больше звездочек, больше активистов, больше лидеров. И наоборот, там, где другой язык, незнакомый им, не имеет значения, какой он, тогда начинается процесс как бы торможения этого ребенка. Он боится высказаться, потому что он допустит ошибки. Он боится спросить, потому что он может выглядеть как-то, не как все. То есть комплекс отрицательных моментов у него закладывался с детства. А нам не нужно создавать эти проблемы ребенку. Нам, наоборот, нужно создавать все условия, чтобы он развивался как личность. Причем, чтобы он это делал свободно, равный среди равных. Я знаю українську мову, болгарську мову, російську мову. В школі я вивчаю українську, руську, англійську, болгарську. Я вдома розмовляю на болгарському. А знам український, болгарський и чешский. Мне нравятся уроки, что на несколько языках. Давайте с вами хором. 0 это по-русски. Скажем хором. 0. 0. 0. А теперь по-украински. 0. Еще раз. 0. А по-болгарски будет? 0. А ну еще раз. 0. 0 дуже схожий на буквочку О. Він означає ні скільки, ні що. Так. А теперь скажи по-сполучи. Домик. По-болгарски? Кышечка сополучи. Разогнуться, 3 в ладоши, 3 хлопка. Головою 3. Национальный состав у нас болгарский. Дети болгары. И, конечно же, на болгарском языке им легче общаться между собой. На перемене они разговаривают на болгарском, дома на болгарском. А в классе нам приходится говорить на болгарском на уроках, потому что дети должны понять, о чем они говорят, и о чем говорим мы, учителя. И, конечно, мы переходим на украинский. Это наша родная мова, язык. Мы должны тоже общаться на украинском языке.
Ну и третий язык у нас и русский. Язык межнационального общения, мы тоже должны его знать. Языки близкие. И одно и то же слово, оно почти такое же, как по звучанию. Ну, кое-какие слова, конечно, разные. И это, мне кажется, легче детям понять друг друга. Так уже получилось, что исторически на территории нашего села трудятся, живут представители разных национальностей. Это и болгары, прежде всего, это русские, украинцы. И в силу этого обстоятельства определились, можно так сказать, доминирующие языки на территории нашего села. Это, конечно же, родной болгарский язык, это функционирование украинского языка, это функционирование русского языка. У мене тато має статус словака, а моя мама і бабка, вони українці. Що моя мамка захотіла мене дати словацьку мову, тому що тут моя двоюрідна сестра вчиться, і їй дуже сильно подобається словацька мова. Мене все влаштовує, що в мене немає ніяких труднощів, я все розумію. На Словенську є ціла моя родина, зараз ми тут, на Україні. Na tejto škole sa mi páči, pretože sa tu učíme slovenský jazyk a to nám pomôže do budúcnosti. Budeme múdrejší a pomôže nám to v živote. Veľa jazykov. Я навчаюся тут у 5 класі. Мені дуже подобається ця нова система, тому що ми, коли виростемо, будемо знати набагато більше мов, наприклад, і словацьку, і англійську, і українську мову теж. Це допоможе нам у житті тим, що коли будемо поступати, то ми будемо знати більше правил. Ми розмовляємо мовою українською, але моя сестра інколи і словацькою. Дуже добре, подобається. Мої родичі українці, але моя мама зі мною деколи говорить на словацькій мові, щоб я розвивався. Мені подобається у цій школі те, що тут є словацька мова, що ми її учимо. У мене є багато родичів із Словакії. На уроках своїх я намагаюся комбінувати пояснення, наприклад, як на сьогоднішньому уроці, який ви бачили, я пояснювала матеріал на українській мові, а закріплення, узагальнення, систематизація знань, які учні отримали на сьогоднішньому уроці, ми проводили на 2 мовах. Я задавала їм питання на українській мові, а вони намагалися відповідати на словацькій мові. Коли я сказала, що ми будемо вчити деякі терміни, визначення, різні види, які будемо робити, будемо вчити 2 мовами. Діти захопилися цим і з задоволенням вчать. Ну, так як діти, звісно. Одні діти вчать більше, інші менше, але шукають вдома через словнички, звісно, через інтернет. І також той матеріал, який я їм подаю, вони вчать. На уроці ми повторюємо, стараємося, щоб всі дітки володіли тими або іншими термінами, або видами різної роботи словацькою мовою. Мови нам даються легко. Нам, закарпатцям, мови даються легко. Це пов'язано з нашою культурою. Дуже цікава робота в групах, коли дітки кооперуються, діляться своїми знаннями, спілкуються. А спілкуються вони будь-якою мовою, яка їм подобається. І це дуже важливо. У нас кожна дитина має можливість і право навчатися рідною мовою. Bugün pek lazım uşaklara bilme ana dilini. За мене най-леко български, защото аз съм българка и моят родный язык ми най-близък. Дети, которые начинают процесс обучения на родном языке, они легче адаптируются. Lucru de perspectivă este sistemul multilingval. Дуже важливим є те, щоб діти знали державну мову українську. Multilingual education first creates the linguistic bridge, then also creates the trust of being able to speak, to connect to each other, and ultimately it goes to creating the curiosity, understanding, and ownership of each other and of the community as something which is diverse, has histories, not a history, has languages, has cultures that can be celebrated and can be inhabited, if you want, by different people. So this is a way to think about also the rationale and the link between peace,
peace education, dialogue, and multilingual education. Multilingvismul în toată lumea e conceput ca un dialog, ca un instrument de dialog într-o societate polietnică, policulturală, cum ar fi și regiunea Черновиці. Людина, яка знає багато мов, стає конкурентоспроможною на сьогоднішній день, і це дає змогу їй не тільки розвиватись всебічно, але й в майбутньому. Дуже важливим є те, щоб діти, окрім румунської мови, знали державну мову українську. Дуже важливим є те, що спілкуються діти вдома і українською, і російською, маю на увазі змішані сім'ї, і це для них полегшує їхній шлях до набуття знань. Переход на мультилингвальное обучение очень приемлемый для детей, мне кажется, тоже приемлем, потому что это, ну, во-первых, это для них проще усваивать материал, во-вторых, им это просто интересно. Потому что начинаем мы обучение болгарскую мову, то, что они с детских лет с колыбели слышат, а потом мы развиваем следующее. Если узаконить еще вот эту методику, будет очень хорошо. Мультилінгвальна освіта, вона дійсно допоможе нашим дітям засвоїти предмети декількома мовами. Скажімо, ту ж фізику, математику, історію знати і українською, і російською мовою, рідною мовою. В перспективі ми бачимо, що наші вчителі старших класів, вчителі предметники зможуть використовувати інші мови для викладання своїх предметів. Сьогодні є дуже важливо для дитини знати державну мову, але ж вона живе на Україні. Ми, гагаузи, пишаємося тим, що живемо на Україні, а знаємо державну мову і маємо можливість розмовляти рідною мовою. Очень мне приятно, что то проект расповсюджен на наш детский садик. И данный проект дава змога, кот у наши деца да знают много языки, кот у те домой да сообщават и на наш родный язык болгарский, кот у моды знает и русский язык, кот да знает и украинский язык, за кот у той наш государственный язык. Это очень хорошо, здесь не только язык, это взаимопонимание и толерантное отношение одной национальности к другой. И у нас есть вот даже как бы «Одесский веночек», программа уже наша региональная, здесь одесская, где собраны материалы именно национальностей у нас очень много, не то что и народные традиции, обычаи, и тот же один праздник, вот Новый год. И даже сейчас это уже традиционно празднуется болгарами так, молдаванами так, русскими так. И это обогащает и знания детей, понимание другой национальности, и интерес, с одной стороны, и с другой стороны гордость за свою национальность, потому что каждый фольклор – это тот источник, тот жерло, на котором мы можем учить детей. Діти мають змозі дістати знання як на українській мові, це основна мова, так і на словацькій. І вони вже мають можливість говорити і слухати двома мовами. Це розвиток дитини. Бачимо, що нашим учням не є важко. Вони вільно висловлюються. Якраз цей проєкт допомагає їм вільно спілкуватися і на уроці. Забула дитина, як це називається по-українськи, вона скаже по-словацьки. І знає, що за це не буде занижена оцінка, за це не буде вона ні наказана, ніхто нічого не зробить зауваження вчитель. Це нормально. Бачу позитиву цього проєкту у тому, що
По закінченню школи діти будуть мати можливість навчатися не тільки в вузах України та Румунії, але якщо це буде на рівні мови ще англійської, французької, то вони будуть мати змогу вчитися і в європейських вузах, де мова навчання англійська чи французька. Це дуже цікаве явище, яке робить уже допитливих по природі дітей і ще допитливішими. І їм цікаво пізнавати світ, їм цікаво спостерігати це явище, що є різні мови. Так, як у нас часто діти і по телебаченні російські мультики, наприклад, дивляться. Труднощі є в тому плані, що в молодшій школі, ви бачите, у нас по 8 дітей в групах. Коли вони переходять в 5 клас, вони йдуть всім класом. В класі може бути до 27 дітей. Важко кожному приділити час і важко зрозуміти і почути кожного. Тобто, хорошо то, що в младшій школі у нас поглиблене вивчення. Ми можемо до кожної людини підійти індивідуально. В старшій школі, коли їх багато і кількість годин менше, в плані англійської вони чуть-чуть страждають. Педагоги всі розуміють українську мову і намагаються розмовляти, але трішечки дається важко, бо мій віковий контингент, скажімо так, такі вже зрілі вихователі. На сьогоднішній день ми не маємо з точки зору методології розроблені програми, підручники або цикл методичної літератури для того, щоб вчителі могли користуватись nimi. Acest proiect și deopște învățământul multilingval o să dea mari posibilități copiilor să se adapteze în societate, să cunoască cultura multor popoare. Învățarea multor limbi deopște dezvoltă multilateral copilul, dezvoltă memoria. Безумовно, білінгвальна освіта розвиває дітей, і я думаю, що їхні здібності, їхні можливості будуть покращуватися з кожним днем, роком навчання. Таке двомовне навчання або вивчення мов національних меншин – це дуже позитивно впливає на дитину. Дитина краще розвивається, дитина краще реалізовує себе, засвоює матеріал, їй легко. Проблема в тому, що як словацька, так і українська мова – слав'янські мови. І часто густо діти в таких випадках можуть плутати певні слова. Наше завдання – вчити дітей культурної, літературної мови, як словацької, так и украинскую. Мультилингвальное обучение позволяет не только не унижать национальный, родной язык, национальную культуру детей, а и обогащать ее посредством сравнения, дополнения с другими культурами, с другими языками, с традициями и обычаями других народов. Мы ввели этот проект, и мы обучаем детей на нескольких языках поэтапно, но не навязчиво. Постепенно. Вот обучаем на занятиях украинский, гагаузский и русский. Проблемы, с которыми мы сталкиваемся уже, это недостаточное оснащение учебного процесса техническими средствами, потому что мы сегодня пользуемся тем, что мы имеем, этого недостаточно. Мы ощущаем недостаточность методик по мультилингвальному образованию. И, конечно же, нехватка специалистов по украинскому языку, потому что обучать детей на том уровне, на котором мы владеем сами украинским языком, этого недостаточно. Букин. Корова. По-гагаузски, ребята, инек. Инек. Повторите все хором. Инек. Инек. Для мене це тільки плюс, тому що і вчитель вивчає зразу дві мови, удосконалює свою мову другу. І для дітей це з давніх давен сказали, скільки мов знає людина, стільки раз вона є людиною. This is marking the difference between learning a language as a foreign language and being multilingual, which is working in each other's languages and adopting each other's languages. It's a tool to enter into each other's lives long as the different communities in Ukraine, the different ethnicities are living with each other. Я дуже підтримую, і наші батьки взагалі цієї групи всі дуже задоволені, тому ми будемо
з нашої сторони, чим зможемо, підтримуємо, допоможемо. Мене звати Оля, це мій братик Андрійко, Ремета. Він у цій групі навчається. Ми вибрали саме цю групу, тому що тут словацька мова навчання, і тому що завжди потрібно, щоб дитина знала якомога більше мов, тоді йому буде легше в світі, і до цього потрібно змалку привчати дитину. Батьки також так хотіли, і це вони також дуже підтримують. Йому тут легко, тому що це у формі гри, де з ними і на українській розмовляють, і на словацькій, тому йому це не дається дуже важко. Дома розмовляємо і по-українськи, мама з ними по-руськи, в школі вони по-словацьки, тут діти по-словацьки. Тут дещо інший підхід, мені здається, більш такий європейський, за європейським зразком. Ось нашій дитині тут більше подобається, чим було у звичайній групі. Це однозначно я можу заявити як мама. Їй цікаво сюди ходити, цікаво навчатися. Так як Ужгород межує зі Словакією, то після цього у нас є словацькі школи, де дитина може навчатися, вивчати словацьку мову, щоб в подальшому було краще, можливо, навчатися в яких університетах в Словакії, в Європі, тобто і більш мати такий розвиток в житті. Я вважаю, що українську мову треба знати, бо ми українці в першу чергу, але треба знати всі світові мови, і чим більше мов, тим краще. Ми, батьки всі разом, ми дуже зраділи, коли ми почули, що наша школа бере участь в цьому проєкті. Чому? Тому що ми обговорили це між собою, і ми так дійшли згоди, що цей проєкт, вся ця програма допоможе зростати в новому соціумі, розвиватися дитині, але й не тільки дитині, також і батькам. Тому що є батьки також, які не дуже добре володіють українською мовою, а вже на рівні з дитиною разом будуть вчитися, і батьки, і діти будуть вчитися. Я дуже вражений тим, що тут вивчають англійську мову. Для мене це дуже здивовано. Отношусь хорошо к этому, что языки украинский, гагаузский, русский, дома общаемся на русском. Родной, конечно же, гагаузский и украинский. Отношусь хорошо в жизни, все понадобится, все вот эти вот основные языки. По поводу языков я очень довольна, потому что я болгарка, муж гагауз. Дома мы общаемся на русском. Но ребенок начинает по пару слов говорить на гагаузском. В принципе, я бы хотела, чтобы она знала. Ей интересно. Если ей там что-то в головке ее уляжется, то я буду только рада. Даже, может быть, если им сейчас немножечко сразу украинский, гагаузский, им тяжеловато, но мне кажется, потом в дальнейшем им от этого только будет плюс. Я бабушка Стаматия Никита. Он посещает Виноградовский садик старшей группы. Мы дома с ним общаемся на русском языке, потому что мы сами гагаузы, а отец ребенка молдаван. И поэтому приходится говорить на русском, чтобы ребенок понимал и нас, и отца. Если будем говорить на гагаузском, отец не будет понимать его. И мы не против, чтобы он научился гагаузскому языку. Рахую, що добре, що діти вчаться на двох мовах, знають дві мови. Це буде їм допоможе в майбутньому, як в роботі, як в професії якоїсь вибору. В принципі, в житті треба знати більш мов. Як батько мені хочеться сказати, що я дуже задоволений, що в школі задіяний оцей мультилінгвальний проєкт. Я з ентузіазмом спостерігаю, як дочка починає готувати предмети і виражається з приводу того, що не лише на українській мові, і на словацькій мові відбувається спілкування і вивчення предметів. Ми не тільки словацькою спілкуємося з дітками, на занятті музичному музкерівник спілкується з дітками українською мовою, так само фізкерівник спілкується з ними українською мовою. В групі ми проводимо обов'язково одне заняття на тиждень із розвитку мовлення на українській мові, щоб діти засвоювали грамоту і правильне мовлення, не тільки словацьке, а також і українське. Дітки сприймають це швидко. Вони в них як гупочка. Вони впитують усе, що ми говоримо. Деколи буває таке, що ми провели заняття,
а вони вже деякі слова вже собі повибирали, вже якби запам'ятали. Ми вчимо елементи української мови, в нас на занятті бувають, і до того ми вчимо елементи української мови, до цього теж вчили. І вони самі дають питання якісь. Ну, не всі дітки, але декілька з групи є такі, що дають питання українською мовою, розмовляють українською мовою. Це, на мою думку, допоможе дітям в подальшому житті вступати на вузах, в школі, там, вивчати українську мову, їм буде легше. І буде легше знайти контакт з дітьми з українських сімей, бо вони будуть гратися і будуть разом спілкуватись українською мовою. Болгарский – это наш роден язык. У нашу селу много и красиво, много и богато. И приказываем дома на болгарский язык. Мы обичаем наши традиции, наши обычаи. И в детской градине тоже знакомим децата с теми обичаи. И децата трябва да знаят своето родното. Трябва да знаят кой беше дядом, кой баща му. Ми живемо на Україні. Це наша батьківщина, а українська мова – це державна мова. І важливо вивчати дітей української мови. Діти задоволені, читають віршики українські, розповідають казки, їм дуже це цікаво. Ми намагаємося вводити потихеньку, щоб діткам не було ніяких неподобств. З батьками це обмовлялося, проводилися збори, і всі батьки згодні і хочуть продовжувати таке навчання, бо воно є корисним. Інші педагоги, так сказати, ізвісні, сучасні, доказали, що якщо дитина вивчає іноземну мову другу в дошкільному віці, то вона більш засвоює, у неї є більш практики, і їй легше потім розмовляти, розуміти іншу людину. І тому ми теж вирішили взяти в цьому проєкті і попрацювати і вести другу мову у наш садочок, англійську мову. Біжіть до window. Молодці. Біжіть до do. Copiii și părinți sunt foarte interesați ca să cunoască și limba română și limba ucraineană, de aceea își înscriu copiii în gimnaziul nostru, fiindcă aceasta este prioritatea noastră, că copiii cunosc foarte bine și limba română și limba ucraineană. Мої батьки українці. Я учень першого класу. Я прийшов у румунську школу, учу українську і румунську мову. Мені подобається ходити в школу і вчити румунську і українську мову. Мені плачеться весь лімба україняна і румун. Мої батьки румуни, я розмовляю з батьками в румунському. Мені не тяжко, щоб я вчив 3 мови – румунську, українську та англійську. Я cunosc 3 limbi – română, ucraineană și engleză. Învățăm de acum și franceză. Familia mea vorbește în română. Мені більше подобається вчитися більше мовами, тому що це, якщо вчити багато мов, можна й поїхати кудись за gраницю. Îmi place aceea că învățăm multe obiecte și în ucraineană și în română, dar câteodată e greu, că încurcăm literele, cuvintele mai acolo, spunem vreo 2 românești, vreo 2 ucrainești. Я думаю, що нам будуть потрібні ці язики в житті. Ми знаємо румунську і ми можемо говорити з румунами. А якщо ми знаємо і українську, і румунську, ми будемо говорити з тими людьми і з тими. Elevii noștri permanent comunică în câteva limbi. Și noi ne stăruim ca la cursurile acestea să comunicăm tot în aceleași limbi care le cunoaștem. Eu cred că noi putem să distrugem stereotipul, adică noi dacă am auzit o frază, poate că e dreaptă, nu e dreaptă, noi trebuie să studiem și să
Întrebăm de alții să căutăm mai multe dovezi. Якщо говорити про мультилінгвальне навчання у нас в школі в кадр громадянської освіти, важливо для наших дітей спілкуватися свободно, скажімо так, по цим темам багатьма мовами. Тому на цих уроках ми спілкуємося так, як зручно кожному учню. Я вважаю, що той плюралінгвістичний репертуар, який є у наших учнів, особливо у дітей румуномовного походження, їм тільки допомагає вивчення англійської. Ми, в принципі, йдемо в Європу, і нам англійська мова має в цьому допомагати. If you have a green ball, you translate it into Romanian. Da, Darius? Traducem în limba română dacă minge este? Verde. Așa. We translate into Ukrainian if it's orange. Українська оранжева. Ну, якщо менше коротко. Scopul meu este că tot materialul teoretic să fie copiilor cunoscut în aceste două limbi, căci spre sfârșit ei toți iau de susținut testele. Vorbesc acasă în două limbi, pentru că mama este româncă, dar tata este ucrainean. Я думаю, що мені це дуже допоможе, тому що я зможу вчитися працювати в різних країнах, подорожувати ними, пізнавати різні мови. Acasă vorbesc cu tata în română, dar cu mama în rusă. Я взагалі знаю 3 мови – українську, російську та румунську. Мені легко міняти язики, тому що навчилася з дитинства. Pentru mine acest sistem este bun, mie mi se pare ușor să învăț. Я вмію розмовляти по російській мові, українській та румунській. На сьогоднішній день, коли відбулися певні зміни, Україна прагне до європейської спільноти. Коли відкриті для дітей можливості для того, щоб отримати освіту не тільки в Україні, а і за кордоном. Коли багато батьків, які перебували певний час за межами України, приїжджають додому вже з дітьми, і безумовно, як правило, діти це шкільного віку, і їм треба продовжити або починати, або продовжити навчання в українській школі. Виникла потреба введення мультилінгвальної освіти. Мультилінгвальний проєкт, який є в нашій школі, я думаю, що він є дуже перспективним для сучасної молоді, адже знання багатьох мов є дуже важливим у нашому житті. Адже ми ростемо, ми зараз вчимося у школі, але у майбутньому, я думаю, ми будемо подорожувати або навіть працювати і жити в інших країнах, і знання інших мов, я думаю, для нас є дуже важливим. Я з румунської сім'ї. У мене вдома у сім'ї розмовляють румунською мовою, і іноді навіть українською. Мені подобається цей проєкт мультилінгвістичний, бо тут ми можемо вивчити багато язиків. Au fost foarte mulțumiți părinți auzind despre acest proiect în care noi participăm, învățământul multilingval care se introduce în Ucraina. Sunt și învățătorii și copiii sunt de acord că, într-adevăr, copilul când cunoaște mai multe limbi, el se poate adapta în societate. Я знаю румунську, українську, російську, трошки англійську мову. Я вдома розмовляю на румунській мові. Я думаю, що це дуже добре, бо ми вчаємо більше мов. Бо нам пригодиться це, коли ми будемо вчитись далі в університетах. Зовсім не тяжко перейти з однієї мови до іншої. Ми вже звикли. 39 цифр, з якого числі достатньо, щоб обчислити довжину кола розміром з відому всього світі похибкою, що не перевищує радіус атома водню. 14 Мені подобається водночас розмовляти на уроці як болгарською, так і українською, російською. Тому що дітям легше мене зрозуміти. Дитина, народжуючись, росте у сім'ї, а сім'я – це мова батьків. І якщо у нас болгарське село, то наша рідна мова болгарська. Тому ми починаємо вивчати болгарську мову. А потім переходимо поступово до російської і української. Якщо дитина розуміє вчителя, тоді він легше сприймає всі знання і йому легше працювати на урок. За мене найлегко болгарський язик. За що? За що та сам болгарка і мой родний язик мені найблизок. Но мне интересно да говоря и на русский, мне интересно да говоря и на украинский.
А ми штом живеем в Україні, това е нашата держава, която трябва да го обичаме, а трябва да знам український язик. Суспільство готове до цього, не то, що готове, є вимога сьогодення. Кажуть, глобалізація, інформатизація суспільства, вона набула такого ступеню розвитку, що знати одну мову, потрібно знати і любити рідну мову як рідну. Але потрібно на сьогоднішній день володіти кількома мовами, а то і більше. От з цих міркувань ми і звернулися саме в цю школу, щоб в ній навчатися. Дійсно вважаю, що білінгвізм і мультилінгвізм в освіті – це є той проєкт, який дасть змогу дітям розвиватися, вивчати багато мов. І дійсно вони будуть знати не лише рідну мову, а державну мову і мову європейських країн, тому що ми вважаємо, що колись і ми теж будемо європейською країною, де англійська, наприклад, мова є на першому місці. Зараз діти дуже хочуть вивчати предмети і на англійській мові. Завдяки цьому проєкту мультилінгвальної освіти я бачу покращення у нашій роботі, і я думаю, що якщо ми будемо співпрацювати, то покращення будуть надалі, і на кінець експерименту ми очікуємо хороші результати. Мы делаем большие шаги в этой области и, естественно, не забываем государственный, потому что это все-таки приоритет. В Украине надо говорить по-украински, и мы об этом не забываем, однако же без партнеров, которые нам дадут подготовленных учителей, это будет сложно. Мы сейчас работаем с вузами, с институтами, пытаемся убедить их в том, что без их помощи, без того, чтобы они нам подготовили специалистов, в будущей школе будет очень тяжело. И с нами будут работать Измаильский государственный университет педагогический и университет южноукраинский имени Ушинского. Завдяки активній участі у цьому проєкті ми модернізуємо систему професійної підготовки вчителів в контексті мультилінгвальної освіти. І завдяки активній участі педагогів Одеської області у цьому проєкті вони сформували основні базові компетентності. І сподіваюся, що ми будемо в подальшому реалізовувати проекти в контексті підвищення кваліфікації вчителів, в контексті формування експертної групи, професійної підготовки фахівців. І враховуючи те, що ми представляємо багатонаціональний склад нашого регіону, цей проект є дуже актуальним для нас. Ми розробили конкретні реальні рекомендації щодо формування навчального плану з урахуванням багатоетнічного потенціалу нашого регіону. Зокрема, на базі нашого університету ми плануємо розробити навчальні плани та нові спеціалізації, зокрема, наприклад, початкове навчання, дошкільна освіта з румунською мовою, з болгарською мовою. Тобто є вже конкретні приклади реалізації цього проєкту, зокрема, в нашому університеті. Ми зустрічалися з всіма вузами, з руководителями филологических факультетов, деканами, заведующими кафедрами и предложили принять участие в этой конференции, чтобы они могли, рассказали, конечно, про ту работу, которую мы успели сделать, и попросили их принять участие в этой конференции с большой надеждой, что это все-таки даст возможность в этих вузах открыть новые возможности для будущих поколений учителей, потому как на рынке труда человек, имеющий несколько языков рабочих, он все-таки будет цениться выше. Я надеюсь, что в ближайшее время уже наши директора школ, наши заведующие садиками не смогут сказать, что у них нет специалистов, которые могут преподавать на 2-3 языках. Я думаю, что за этим проектом большое будущее. Я думаю, у нас будет большой успех. Мета цього проєкту – якось об'єднати сили
школи, вчителів, міністерства і інших організацій, які зацікавлені в цьому, щоб ми розробили повноцінну програму, шкільну програму для того, щоб ми могли надати дітям якісні знання у мультилінгвальному режимі. Проект мультилінгвальної освіти – це для нас якраз те, що потрібно. Тому ми і вирішили одностайно, що ми будемо включатися і будемо працювати в цьому напрямку. Мультилінгвійна освіта є невід'ємною частиною взагалі освіти. Я не розумію, як раніше цього не вводилося, бо ця проблема є усюди. І по Україні це не єдиний наш регіон, де зустрічаються такі проблеми. Взагалі українська мова, російська мова переплітаються. І ця проблема є дуже важливою. Я вважаю, що от саме цей проєкт, він може вирішити дуже багато проблем складних. Ми щоденно зустрічаємося із великою кількістю мов. І то, як рухається наше суспільство, куди йде цей світ, то він прямує до того, що мов все буде більше і більше, тому що люди переїжджають, відбуваються міграції, переселенці. І мов у нашому щоденному спілкуванні стає все більше, і потреба володіти більшою кількістю мов. Це є актуально і це потрібно робити, тому що рано чи пізно нам би все одно це довелося робити. І я думаю, що якщо ми зараз покажемо позитивний досвід, наші групи, наші піонери, то ставлення до цього буде не просто зацікавленістю, а з бажанням теж починати і робити щось таке, тому що це є актуальне і важливе на даний час. You can be the best teacher. You could implement the best methodology in your classroom. But if you have not this support from society, if you have not enough legislation and enough institutional background behind this, you'll fail. It's necessary to have both state support and support from a wider community, and maybe to eliminate some stereotypes within society, to convince parents that bilingualism is beneficial for their kids, and last but not least, financial aspect is also very necessary. So if you want to strengthen both the state language and the national minority languages, you have to pay for this. Of course, teachers are enthusiasts, but they have to be well paid in order to have motivation to do this remarkably heavy job. And we need to have textbooks, we need to have teaching materials, including digital ones. We need to arrange classes for teachers to teach both language and methodology. Опыт, скажем, вот латышский опыт, да, опыт той системы образования, которая стала в Латвии, и сегодня признанный в мире уровень образования Финляндии, говорит о том, что эти модели реально являются прогрессивными, потому что они связаны не просто с математикой, что процесс обучения идет на двух языках, да, не просто количество языков в процессе обучения, а эти процессы намного глубже в восприятии человеческом, детском, что эти дети совершенно с разным уровнем, совершенно другим, скажем, уровнем восприятия информации, обработки информации. Это все равно, что сравнивать, например, дореволюционную школу, да, и современную школу. То есть это новое слово в вопросах педагогики. Мультилінгвальна освіта для сучасної дитини, для сучасного випускника нашої школи – це є добрий плюс, тому що дитина може себе реалізувати будь-де, будь-то у нас на Україні, будь-то в іншій державі світу, в Європі. Підтримуємо цей проект.
Це шлях у майбутнє, це шлях у завтра. Це однозначно будь-яке додаткове знання мови, воно потрібне. І, звичайно, починати його треба у дошкільному навчальному закладі. Чим раніше, чим швидше, тим краще, тим буде результат. Наши коллеги, они только в начале пути, но видя тот энтузиазм, ту энергию, с которой они это делают, я уверен, что у них очень все получится, потому что они на самом деле являются пионерами мультилингвального образования в Украине. И это их миссия, она придет к тому, что в какой-то момент они будут учить уже своих коллег сами, имея тот опыт, который дал наш проект. Я думаю, что это должно быть уже как многоязычное образование во всей стране, потому что если страна многоязычна, то и в школе эти языки должны присутствовать. Мне кажется, что было бы неплохо, что каждая школа бы выбрала свой модель, свою программу именно из тех языков, которые им больше всего необходимы, и исходя из тех ресурсов, которые они имеют. Ми сподіваємося на те, що ми зможемо організувати в контексті академічної мобільності з нашими латвійськими та румунськими колегами академічні обміни між викладачами, студентами та нашими вчителями. Тому що практичний досвід, який пройшли ці країни, зокрема і школи, і університети Латвії, Румунії, вони допоможуть нам у реформуванні системи освіти в контексті мультилингвальной освіти. Из тех школ, которые, так как я сегодня говорила, что это было добровольное участие в проекте, то я вижу вот эту общую, достаточно высокую квалификацию учителей Украины. Я видела прекрасные уроки с точки зрения методики, и вот этот потенциал, мне кажется, очень высокий. Я больше видела вот это, что хорошие учителя во всем мире одинаковые. What I think we managed to accomplish is to give an example where multilingual education really gives an added value, or gives a tool that doesn't divide people, but the opposite, brings them together. And what better way to do it than to do it through more or less structured space that is open to knowledge, open to learning than in schools. Фахівці нашого інституту і міністерства якраз і будуть працювати в цьому напрямі, вивчати досвід і створювати саме це навчально-методичне забезпечення, щоб допомогти нашим вчителям реалізовувати, досягати тієї мети, яку ми всі зараз перед собою поставили саме в цьому проєкті. За результатами цього анкетування в цілому суспільство готове в цих регіонах до того, щоб впроваджувати мультилінгвальне навчання. Але для того, щоб апробувати всі ці методи, прийоми, визначити, як далі це має бути, ми і намагаємося провести і будемо проводити матеріали, підготовлені до всеукраїнського експерименту. Що стосується тих перспектив, які ми бачимо на сьогодні, то я думаю, що це безпосереднє нормативне забезпечення. Тому що якщо ми знаємо, чого ми маємо досягти, ми маємо тепер розробити ті кроки і ті документи, які допоможуть нам ці кроки реалізувати. If you have legislation, motivation, financing and methodology, so the system will work. Ми намагаємось зараз якраз оцей багатомовність, як один із принципів освіти, теж впровадити в тому числі в тексті законопроекту. Правда, там є певні проблеми пов'язані з тим, що це рамковий закон і йде зараз дискусія, наскільки там багато термінів повинно бути відображено, але в будь-якому разі ми намагаємось це робити і включити це до складу законопроекту. Перспективи є дуже такими, я
думаю, втішними. По-перше, планується, що буде проведено всеукраїнський експеримент в низці навчальних закладів, які будуть використовувати цю методику мультилінгвальної освіти. А в майбутньому, я сподіваюся, що він буде цей експеримент успішним, і ми зробимо належні висновки і будемо розповсюджувати цю практику. Хоча ми і зараз певні кроки з цього робимо, але після завершення експерименту це вже буде такою системою роботи, і будемо думати над змістом освіти, над змістом навчальних програм, які можна буде рекомендувати, в тому числі і з використанням цього методу. Міністерство абсолютно правильно розуміє важливість цієї роботи, і ми будемо все робити для того, щоб нашими засобами, оскільки ми в основному займаємось такою нормативною роботою, методичною роботою через наші методичні служби, впровадити це все в практичне життя наших навчальних закладів. We have encountered people who got involved and coordinated this initiative. So what we are hoping is that they will be basically the ones who take this initiative further and own the initiative together with other stakeholders, other civil society organizations, parents association, media, who can take this further. A very important role have also the international stakeholders who have been involved in the project, both academic experts, practitioners who have been going through a process of multilingual education, and the representatives of course, the Finnish Ministry for Foreign Affairs and Finnish Embassy here, who may continue to support this initiative, having themselves a very good and interesting practice of quality education and multilingual education.